Сьогодні у новорічну ніч о 22:45 на телеканалі «Віта» святкова програма «Новорічні привітання». І прямо зараз сюжет про те, як проходили зйомки проєкту. На знімальному майданчику був Роман Гах. Сьогодні зустріч Нового року неможливо уявити без привітання президента опівночі та святкових телевізійних програм. Це такий самий атрибут, як і шампанське, мандарини та вже легендарний салат олів'є. Тому традиційно майже всі телеканали України готують для своїх глядачів цікаві святкові проекти. Не виключенням став і телеканал «Віта». Його працівники підготували для вінничан сюрприз. Цей проект, він є традиційним для телеканалу «Віта», тому що в новорічних привітаннях звучить сама назва нашого телеканалу. Це традиційна річ, яку ми робимо кожен рік. І цей рік буде теж не виключенням. Ми спробуємо, щоб наші глядачі в новорічну ніч отримали якомога більше задоволення, позитивних емоцій при святкуванні Нового року. Ну і, звичайно, отримали заряд енергії від тих виконавців, які тут приймають участь. Новорічні ялинки, гірлянди, повітряні кульки, телеапаратура, професійна команда телеканалу «Віта» та вихованці студії «Міні-ТВ». Приміщення нічного клубу «Планета Мода Бар» перетворилось на плацдарм для зйомок новорічних привітань. Запис програми триває з 8 ранку і майже до опівночі. З вашим каналом ми дружимо. Дружим через Костика, я дружу еще раньше, и, конечно же, наше начальство было только за, и все были очень рады, что вы выбрали наше заведение. Все организовано, все культурно, и мне понравилось. В конечном результате, я вам скажу так, на Новый год телеканал «Вита» будет включен у нас в своем клубе, потому что там есть три передачи, которые связаны с нашим заведением. Зараз ми візьмемо інтерв'ю у людей, які виконують дуже важливу роботу, але чомусь залишаються в тіні. Візьмемо нашого замісника, директора Павла Анатолійовича. Павло Анатолійович, як проходить процес сьогоднішній? Да как обычно, слажено. Ребята работают как часики. Хотелось бы, конечно, чтобы в сутках оказалось часов 47 как минимум, потому что хочется коллективы и исполнителей представить в лучшем свете. И хочется как можно быстрее это сделать. Ну, все сделаем, по крайней мере, для этого. Загалом творча група телеканалу підготувала для вінничан близько 20 різнопланових та різножанрових номерів. Танцювальні колективи, гурти, солісти, як початківці, так і відомі артисти створюватимуть глядачам телеканалу «Віта» новорічний настрій. Телеканал «Віта» дуже любить свого глядача, і кожного року ми готуємо новорічні привітання для того, аби показати вінничанам колективи, які є талановиті у Вінниці. Да? Ми намагаємося відібрати саме тих людей, які цікаві глядачеві. Да? Вони креативні, вони талановиті, і їх, на них цікаво подивитися. Хочу подякувати колективу телеканалу «Віта», тому що дійсно без здібностей, да, без того духу, який присутній в колективі, неможливо зробити нормальний телевізійний продукт. Тому я дякую телеоператорам, нашим режисерам, журналістам. Особливу подяку хочу висловити людям, з якими ми робимо цю програму. Це студія «Міні-ТВ» в особі Ольги Бондарчук. Взяла участь у зйомці новорічного проєкту і Наталя Плунська, керівник ден-студії «Максима», учасниця всеукраїнського конкурсу «Танцює всі». Жінка продемонструвала майстер-клас з індійських танців. Прежде всего, я хочу отметить професіоналізм, да, работников, то есть вот ребят, операторов, посвятителей «Виты». То есть я просто посмотрела, насколько с душой подходят. Вот не по конец рук, да, то есть сделали и спихнули. А действительно, то есть они там, как они говорят, меня замучили, но я это такое делал. То есть это все, да, вот все артисты, мы для вас, то есть не вы для нас. Вот. А так как операторы отнеслись ко всему, да, то есть вот я смотрела, как они выставляли свет, ну то, что называется, как молодые говорят, респект, да. То есть это настолько приятно, что люди действительно подходят вот, ну, по самой высокой меркой в этом. То есть они действительно делают свою работу на очень высоком уровне. Вот это очень приятно. Это чувствуется в отношении, и поэтому хочется тоже отдать. Те, що програма новорічних привітань насичена та різнопланова, доводять музиканти з вінницького рок-проекту «Rapira and Ray of May». Для своїх шанувальників та поціновувачів рок-музики вони підготували сюрприз – нову ексклюзивну композицію, яку виконали вперше. В хорошем настроении, так как мы ожидаем от этого
Нового года. Мы группа рапира Эндрю Мэй. Нового, интересного. И мы сегодня выставляем здесь новую эксклюзивную песню. Эта песня не звучала абсолютно нигде. И именно возможность на сегодняшний момент «Огоньке» ее послушать будет абсолютно у всех. Телеканал «Вита» всегда нас поддерживает как и на концертах, так и на наших каких-то успехах. Всегда приезжают журналисты, всегда спрашивают, расспрашивают. И мы всегда рады делиться информацией, всегда рады делиться своими новыми творениями, песнями и новостями. Незважаючи на свій щільний концертний графік, поздоровати вінничан з Новим роком завітав і відомий гурт «Тік» на чолі зі своїм фронтменом Віктором Бронюком. Кохай раді, і диво відбудеться, тих старий я 12 раз. По віру, мрію і бажання збудеться, загадують швидше, поки час. Кохай раді, світ сповнений радості, свято дарує нам казку двічну, і те, що не сталося, надміно станеться. Не завжди є можливість бути. Тобто так співпало, що ми якраз в день, коли відбуваються зйомки, то ми були в Вінниці. От чому б ні, ми люб'язно погодились. Давно товаришуємо з керівництвом телеканалу. Ну, це наш вінницький канал, як ми можемо не брати участь в новорічному вогнику. Головне, що все організовано, все вчасно, тобто немає таких збоїв, багатьом навіть слишком того каналу, я думаю, що треба трошки навіть дальше повчитися. Отож, дорогі телеглядачі, вмикайте сьогодні о 22:45 телеканал «Віта» та дивіться святковий проект «Новорічні привітання». Обіцяємо, буде цікаво!